Сусідня Румунія, Чорне море. Моторний човен із військовими відпливає подалі від берега. Згодом хлопці одягають гідрокостюми, акваланги і опускаються під воду. Разом із партнерами НАТО наші військові тут вчаться знищувати морські міни. Для цього застосовують дрон, який знаходить вибухонебезпечні об'єкти під водою і передає їхні координати водолазам. Ми відпрацьовували пошук міни за допомогою системи бокового огляду РЕМОС. Коли ціль знайдена, нам РЕМОС показує координати цієї точки, після чого водолаз іде і ідентифікує, міна це чи не міна. Якщо це міна, водолаз ставить мітку, ми розуміємо, що там міна, після чого приймаються дії і міна взривається. Розмінування проводиться на глибині 20 метрів. Робота непроста. Військовий водолаз не має права на помилку. Діяти потрібно точно, аби не пропустити жодної міни. На сонарі ми бачимо підводні об'єкти, ми можемо їх відмічати та ділитися з нашими колегами-дайверами, які потім можуть спуститися, перевірити, що це за об'єкт, та за необхідності знищити цей об'єкт. Ми працюємо з військовими водолазами, ми надаємо їм координати різних об'єктів, ми не можемо працювати без них, вони не можуть працювати без нас. Усі ці тренування у Чорному морі проходять в рамках міжнародних навчань «Сібриз». Українські військові переймають досвід західних колег, західні колеги – досвід українців. Для нас це є дуже важливим кейсом, тому що в Чорному морі існує велика мінна небезпека через те, що російська сторона постійно мінує акваторію Чорного моря. При цьому вони застосовують різні зразки озброєння, в тому числі досить застарілі радянські зразки озброєння, які себе можуть вести непередбачувано. Ми відпрацьовували на суходолі з нашими партнерами правильність складання мінного заряду, після чого партнери нам показали, як вони створюють свій заряд, і ми показували, як ми робимо свої заряди. Участь у вишколі брали понад 200 військовослужбовців з Болгарії, Франції, Великої Британії, Румунії, США, Туреччини та України. Головна мета цих навчань – забезпечити свободу судноплавства в Чорному морі. Михайло Манилюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.